До святкування свого 10-річного ювілею спортивний клуб «Легіон» провів благодійну акцію. Продуктові набори з рук президента спортивного клубу отримали члени громадських організацій «Діти війни» та ветерани Великої Вітчизняної війни. Олександр Петрович, ветеранської організації нашого району, дуже багато допомог і колясками, і для інвалідів Великої Вітчизняної війни, і кроватями, і многими подарками для інвалідів і ветеранів нашого району. Слід зазначити, що спортивний клуб «Легіон» на чолі з президентом Олександром Коцюбко завжди підтримував та продовжує підтримувати людей похилого віку. Адже саме ці громадські організації для клубу «Легіон» є прикладом втілення справжнього патріотизму та героїзму. Всім дітям, які займаються в клубі «Легіон», ми, взрослі, діти війни, желаємо здоров'я, радості, благополуччя, достиження високих-високих темпів і росту по спорту. Здоров'я, радості, всього хорошого!